Микола Лукицький знає про кукурудзу все. Агрономом працює багато років. Розповідає, вже навесні, коли сіяли, розуміли, цьогоріч бажаного врожаю не дістануть. Хоч і дотрималися технології, підживили ґрунт. Корективи у плани внесла посушлива погода. Це ризик, особливо в період вегетації рослин. Цьогоріч врожайність кукурудзи в рази менша торішньої, коли подекуди збирали по 80 центнерів з гектара. А зараз же просто сміх. Подивіться на початки, каже Микола Лукицький. Маленькі і на багатьох лишень по 10-15 зернин. Минулоріч було і 80 було центнер з гектара, і було 83, по-разному. Ну, середня була більше 60 центнерів. Цьогоріч врожайність, ну, виходили на 25, на 30. Практично усе життя працює на землі і Василь Гурін. Говорить, сільським господарством мають займатися оптимісти, бо надто багато факторів позначаються на врожаї. Неможливо нічого передбачити. Каже, цьогоріч ячмінь був кращим за минулорічний. Ріпаки ж набагато слабші через квітневу і березневу посуху, а пшениця через засуху і приморозки. Не порадували і кукурудза із соняшником. Кожен рік воно буває різне по врожайності, то ранні культури, то пізні дають кращий врожай. Минулого року пізні дуже хороші врожаї були, цього року пізні не дали. Збирання соняшника закінчили 17,5 центнер, минулого року було 26,5, майже на 9 центнер. Чувствується різниця. А зараз у сухий ґрунт сіють озимі, каже фермер. За останні 3 місяці випало лише 22 міліметри опадів. Середньомісячна ж норма – 25-35. Тому площі під ріпаки вони зменшили майже вдвічі. Замість 800 гектарів засіяли тільки 350. Якщо чекати дощів, відзначає аграрій, буде запізно вкидати зерно в землю, бо пізні посіви не дають гарних врожаїв. Тому збільшуватимуть площу пшениці. Наш 5,5 тисяч гектар, 1000 гектар. Є можливість зрошувати. Зрошення, звичайно, дуже підвищило врожай. Ціна води дуже висока, і собівартість продукції буде дуже висока. Якби держава тут в таких хоча б моментах допомагала, було б набагато краще. Вартість води буде складати 50% повністю собівартості продукції. Дуже дорога вода. Нині жнива пізніх культур у розпалі. На Дніпропетровщині вже зібрали понад 133 тонни проса, гречки, сорго та кукурудзи. Експерти кажуть, строки збору, зокрема кукурудзи, затягнулися. Усе через прохолодну весну та запізнілу вегетацію рослин. Це позначилося на дозріванні зерна. Збір буде менший за прогнозований по всій країні. Але низьку врожайність кукурудзи відкоригують за рахунок посіяних площ. Цьогоріч вона рекордна для України, говорять в Інституті зернових культур. В цьому році у нас найбільша площа за всю історію України. Ми засіяли 5,4 мільйонів гектарів. Раніше ми до цієї цифри не доходили. Так, зазвичай так 4,5, там 4,7, 4,9 висівалося, це 5,4. Безумовно, це і вплине і на загальному зборі, тому що площа розширилась. Побачимо, скільки ми зберемо. Я думаю, що приблизно десь цифра буде близько 30 мільйонів. Це дуже великий вал. На сьогодні аграрії України зібрали десь 1/5 від засіяних кукурудзою площ. Завершити збір планують до листопада, кажуть в Інституті зернових культур. Альона Вєтрова, Марія Требушенко, Євген Коденцов, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий».